Яка кількість міні-скульптурок встановлена в Ужгороді – питання наче неважке. Та виявляється, містяни точної цифри не знають. Проте однозначно стверджують – це родзинка обласного центру. І мають улюблені локації. Можливо, штук 9, але я їх не можу назвати. Я не знаю, чесно. Я так, теоретично. Чесно кажучи, не знаю, не пам'ятаю. Ну, 30 з лишнім має бути. А які ваші улюблені? Ну, от там Свобода була. Яке важке питання? Понад 40. Мої улюблені, починаючи від Свободки, Чонтварі, Кубіка Рубіка, Миколайчика, всі мої улюблені скульптури. Дані міні-скульптури стали причиною ходити по місту, пізнати його більше культуру, історію тих людей, постатей, чому вони саме тут знаходяться, і задавати питання, і шукати відповіді. Квести, селфі, фотосесії, екскурсії, персональні сторінки у соцмережах, міні-скульптурки та історичні факти, що пов'язують їх із Ужгородом певної епохи, до вподоби не тільки місцевим, а й туристам. Ну, дуже гарно для туристів. В принципі, я думаю, дуже хороша, цікава ідея. Так, подивитися щось нове, сфотографуватися. І, в принципі, вони такі індивідуальні. Навіть, ну, прям не знаю, то фотографа або кого, да? Це тут скульптурка прям навпроти. Фотографа, да? Да, гарно. Мені подобається. Ой, спасибо, ми з Германії, ми гості тут. Нам, да, удивило нас отак от, прям от постарались же люди щось оставити таке приємне для себе. Нам би отак ще далі зробити. 45 міні-скульптурок наразі встановлено в місті Ужгород, а на території Закарпаття їх уже понад 80. Меценати звертаються, ми просимо їх міні-скульптури ставити не просто так, а із історичними пов'язаними моментами, да, які прив'язані до цієї території або якоїсь глобальної історії, яка стосується і нас. Ну, наприклад, ми жили в Австрійській імперії, да, в той же самий час Закарпаття входило в склад Австрії, коли там жив і працював Моцарт. Да? Ми разом, це була наша спільна історія. Да? Вино їхало у Російську імперію із середнянських підвалів, із Закарпаття до Петра Великого. Да? Це теж. Чи безпосередньо їжачки із Єглави, тому що ми міста побратими. Тобто прив'язка пряма до історії і тих народів, і тих держав, і самого Ужгорода. А першою в обласному центрі з'явилася постать Миколайчика на перилах Набережної Незалежності біля лінгвістичної гімназії у 2010 році. Досі за популярністю ця міні-скульптурка на першому місці. Стало традицією проводити від нього екскурсії. Зустрінемося біля Миколайчика. Він має свій парад Миколайчиків, він має єдину табличку свою, він найстаріший і найбільш популярний. Є ще, звичайно, по своїм градаціям, чехи завжди ведуть своїх гостей до Швейка. Ну, завжди. Да? Молоді пари люблять фотографуватися біля Свободки, і вона ще блимає, вона інтерактивна. Люди, які люблять якісь приколи, з кукоцем фотографуються. Ну, а в угорці здебільшого фотографуються з Бартоком. Друга після Миколайчика найбільш відвідана скульптура – це Джон Лорд, тому що він якраз упирається разом з Миколайчиком у туристичний маршрут. Уже стало доброю традицією поповнювати колекцію у рік від 2 до 5 статуеток, як правило, присвяченим ювілеям. 2021 рік не виняток. Цьогоріч у планах 4 нові міні-скульптурки. Двом відомим реальним героям – це Буффало Білл, який був тут із концертом, і це Боді Ласлоу, це фронтмен, який родився в місті Ужгороді, групи «Републік», одної з найвідоміших класичних рок-груп Європи, а він був уродженцем міста Ужгорода. Тому це вже буде, у травні вже буде стояти. Відкриття 2 цікавих анімативних моментів, які пов'язані з тортом Ужгородом і із безпосередньо справжнім тортом Ужгородом, і безпосередньо із одним мультяшним героєм із дитинства, із Кротиком. Потреба у впорядкуванні міні-скульптурок на часі. Адже досі вони були народним надбанням і фактично нікому не належали. Тому ніхто не ніс за них відповідальність. Прикрі випадки зникнення статуеток періодично мали місце. Деякі поверталися на місце.
уже народне достояння, да, і на баланс міста. Для чого? На баланс міста, щоб вони мали свій інвентарний номер, що коли звертаються якісь делегації, можна підвести. Тобто вже була якісь офіціозність, а в даний момент вони не мають своїх інвентарних номерів, і сподіваємося, що після цього проходження цих бюрократичних моментів вони вже будуть не тільки народним героєм, народним артистом, да, вони ще будуть заслуженим артистом, як і з усіма бюрократичними моментами. Прохання фахівців з туризму підтримали депутати Ужгородської міської ради і прийняли відповідне рішення на останньому, четвертому засіданні міської ради 30 березня 2021 року. Доручили управлінню культури провести паспортизацію мініскульптурок, аби після обліку взяти їх на баланс міста. А мініскульптурна історія Ужгорода та краю буде і надалі розширюватися, приваблюючи туристів.